Вітаю в ефірі. Тема дня. У студії для вас працює Олеся Вакуленко. У Криму встановлений рекорд за кількістю нових випадків COVID-19. За добу захворіло 819 осіб. Про це повідомляє окупаційне видання «Кримінформ». Зараз на півострові доступні 4 вакцини. І всі вони російські. Супутник Ві, Супутник Лайт, Епівак Корона та Ковівак. Втім, далеко не всі жителі півострова довіряють російським вакцинам. Мешканець півострова Абдурашид Джепаров розповів кореспондентам Суспільного, що хотів би зробити щеплення визнаною у світі вакциною. Зробити це він планує на підконтрольній території України. В Крыму сейчас идет активная вакцинация. Кто-то на самом деле вакцинируется тем, что есть, а в Крыму выбора нет, это спутник. И есть люди, которые стараются обойти вакцинацию, а делать какие-то фальшивые свидетельства о том, что они провакцинированы. Вакцинируется их сейчас немало. Я сегодня был в месте, где проходит тестирование, и там говорят, что да, активно идет вакцинация. Я пока сам не вакцинирован, ни там, ни здесь. Здесь я не хочу точно, но все-таки русская рулетка, зачем я должен рисковать. Вообще собирался ехать в Киев, и по приезду туда я хотел вакцинироваться. Голова Центрвиборчкому Курултаю кримськотатарського народу Заїр Семидляк кореспондентам Суспільного зазначив, що його знайомі щепилися за межами окупованого Криму. Мої знайомі, багато хто виїжджали, Херсон до міста Києва виїжджали і вакцинувалися там. І будуть це робити в дальнішому, тому що цей сертифікат про вакцинацію спутником чи іншим, він ніде в мірі не признається. Як кримчанам вакцинуватися на материковій частині України та що для цього потрібно, говоримо далі. У нас на зв'язку Микола Якименко, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Микола, якщо говорити про пункти вакцинації, які зараз доступні для кримчан, чи можете ви їх перерахувати, де вони знаходяться і хто може до них звернутися? Дивіться, у нас є 10 центрів вакцинації. Це 3 в місті Херсоні, Генічинській, Новій Каховці, Береславі, Голій Пристані, Чаплинки, Новотроїцькій, Скадовській. Також є відкритих 91 пункт щеплення на базі закладів охорони здоров'я. Звернутися до них може будь-хто. Для того, щоб пройти вакцинацію, потрібно мати паспорт громадянина України. Якщо немає паспорту, для людей, які знаходяться на тимчасово окупованій території, необхідно мати тимчасову або постійну перепустку. Декларації з сімейним лікарем для отримання щеплень не обов'язково. А зараз чи є черги в цих пунктах вакцинації? В пунктах вакцинації черги, як правило, немає. В центрах вакцинації невеликі черги, але є. А це людина може заздалегідь записатися, чи це виключно жива черга? В живу чергу, можна без запису. А де людина може подивитися адреси цих пунктів і, відповідно, години роботи? Дивіться, години роботи усіх центрів вакцинації і пунктів щеплення з 8 години до 16 години і в суботу, і в неділю. Центри вакцинації крупні в місті Херсон працюють до 17-18 години. У вас є? Весь перелік пунктів щеплення та центрів вакцинації є на нашому сайті Херсонської обласної державної адміністрації. У вас є інформація, скільки людей з Криму станом на зараз отримали щеплення в пунктах вакцинації і в центрах вакцинації Херсонської області? Точної кількості немає, але останні декілька тижнів цей попит збільшився. А якщо говорити про звернення і запити, чи поступають до вас запити з питаннями, де можна вакцинуватися, як людям з Криму це зробити? Чи ви відчуваєте саме інформаційний запит на цю тему? Ні, таких запитів наоборот, я звертаюся постійно, і мої колеги з адміністрації, ми постійно звертаємось до жителів, хто нас чує на тимчасово окупованій території. Будь ласка, приїздіть, ми готові прийняти і зробити якомога більше людей провакцинувати. Якщо потрібно, можна, якщо є там осередок, так,
який може там згрупувати людей, там 20-25 осіб, які там на наступний день приїжджають. Ми можемо мобільну бригаду відправити прямо на контрольно-пропускний пункт або на Чонгар, або на Каланча. А якщо зараз, наприклад, почують і захочуть люди так згрупуватися, як їм це зробити? Тобто до вас безпосередньо звертатися, бо є якась там, можливо, гаряча лінія? У нас є гаряча лінія, телефон гарячої лінії є також на нашому сайті. Є у нас і гарячі лінії, і Viber, Telegram, WhatsApp. Це у нас контакт-центр працює, тому будь-який доступний для людей спосіб. А в місцях, де роблять щеплення, чи є якісь, можливо, чергові лікарі, якщо у людини є запитання або, можливо, якесь поточнення, якщо є там супутні якісь хвороби, чи може вона там на місці проконсультуватися? Так. В кожному пункті щеплення є лікар, який перед проведенням щеплення оглядає людину та надає дозвіл на проведення щеплення або каже, що якщо там є ознаки захворюваності, тому не рекомендую робити, а зробити це трошки пізніше. І якщо говорити про місця, які після вакцинації, місця очікування, особисто я коли робила вакцинацію, то попросили залишитися на 5-10 хвилин, аби зрозуміти, чи немає якихось побічних ефектів. Чи у вас є такі місця, і чи люди там можуть залишитися, можливо, довше 10-15 хвилин? Ми рекомендуємо, і є місця, щоб це було десь протягом 30 хвилин. Для того, щоб можна було наблюдати, якщо потрібна людині допомога, все може бути, то мінімум 30 хвилин, щоб знаходитися на місці. І там є лікар, який в разі чого може надати допомогу, правильно? Безумовно, так, саме так. І також, якщо говорити про самі вже свідоцтво після вакцинації, чи можуть люди там вже на місці отримати якусь довідку про те, що вони вакциновані однією або вже 2 дозами? Дивіться, довідку безумовно, тому що перед тим, як зробити щеплення, заповнюється так звана довідочка, яка одна залишається у лікаря, одна у пацієнта. Якщо говорити про вибір вакцин, який він є наразі, тобто які вакцини зараз доступні і чи може людина обрати будь-яку з них? Так, у нас в наявності CoronaVac виробництва Китаю, AstraZeneca, європейського виробництва, Moderna та Pfizer виробництва Сполучених Штатів. Всі вакцини доступні для населення і достатній кількості в закладах охорони здоров'я і в центрах вакцинації. І якраз про кількість хотілося б поговорити далі. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко на брифінгу в понеділок казав про те, що на вихідних в Україну прибули нові партії вакцин. Які цифри він називав? Давайте послухаємо і повернемося до розмови. Добре. На минулих вихідних в Україну поставлено 2 мільйони 930 тисяч доз МРНК-вакцини від ковід виробництва компанії Moderna. Ці вакцини поставлено безкоштовно у межах коваксу. Також на вихідних доставлено чергову партію вакцини Pfizer, закупленої за кошти державного бюджету. Загальна кількість вакцин в поставленій партії – 1 мільйон 400 тисяч доз. З цієї кількості, про яку казав Віктор Ляшко, чи якісь з цих вакцин були вже доставлені до Херсонської області, або, можливо, ви очікуєте на цю поставку? Дивіться, нам поставки вакцин всіх стосовно CoronaVac, Pfizer, AstraZeneca йдуть постійно, і Pfizer постійно. Тобто у нас дуже на запас у нас на регіональному складі, тільки на регіональному, що знаходиться в області, більше 58 тисяч доз. І щотижнево централізовано доставляють. А ви серед переліку не згадували про Модерну, чи очікуються її поставки зараз? Модерна також, ми очікуємо Модерну, обов'язково. І також хотілося окремо проговорити про другу дозу. Наскільки я розумію, вона автоматично закріплюється за людиною, якщо вона отримала першу дозу певної вакцини. Правильно? Так, так. Чи людина зможе отримати другу дозу в тому самому місці, де була перша, і це буде 100%? Чи може бути така ситуація, коли людина отримала в одному пункті щеплення, а через період, який є до другої вакцини, в цьому пункті щеплення цієї вакцини не виявилося і треба було десь шукати в іншому? Дивіться, ми робимо так, і такого у нас ще не було, щоб у нас тої вакцини, яка потрібна, немає в наявності. Всі вакцини є, і ми ж розраховуємо, ми розуміємо, що зробили ми за добу 7 тисяч щеплень першої дози, да?
Ми розуміємо, що нам через 14 або 21 або 28 днів нам потрібна така кількість у цьому же пункті, якщо там, в тому чи іншому. Тому ми за цим відслідковуємо, тому то, що вакцина там буде, це одностайно. Дякую дуже, що долучилися. Я нагадаю, що у нас на зв'язку був заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Микола Якименко. І продовжимо ми говорити про вакцини, але з іншого боку, з боку юридичного. Але перед тим я пропоную переглянути матеріал наших колег з новин про вакцинацію для вагітних. 28-річна Ірина Андрійців, журналістка, вирішила щепитися на 3-му місяці вагітності. Дочекалася, коли вакцина стала доступною не тільки для груп ризику, і отримала б Pfizer. Каже, не вагалася, бо хотіла захистити і себе, і дитину. Є міжнародний досвід, міжнародні рекомендації, авторитетні світові організації теж рекомендували. Була вже світова статистика, де були сотні тисяч вакцинованих жінок, які народжували здорових дітей, все гаразд. Тому якщо я можу захистити свою дитину, то чому ні? Обидві дози, пригадує жінка, перенесла легко, із побічних ефектів – сонливість. Розповідає, після того, як поділилася досвідом, почали звертатися за порадами як знайомі, так і ні. Проте не всі коментарі у соцмережах були позитивні. Мені, наприклад, писали, що у мене дитина ледь не з рогами народиться після вакцинації. Тобто, дитина ще не народилася, а відробруду на неї вилили тільки тому, що її мама хотіла її захистити. І це писали абсолютно незнайомі люди, з якими ми ніколи не перетиналися. Вакцинуватися вагітним та жінкам, які годують груддю, рекомендує МОЗ будь-якою вакциною, окрім Коронавака. Заборону встановив сам виробник. Інших протипоказань для вагітних немає. Щеплюватися варто передусім тим, хто має супутні захворювання, каже імунолог Борис Донський. Оскільки на багато питань, які можуть виникати, у нас на сьогодні нема однозначної відповіді. Тому вагітні, які мають захворювання, які роблять їх в групі ризику, мають все ж таки зробити щеплення. Вагітні здорові жінки мають думати самі за себе. Експерт з МОЗ радить звертатися до сімейного лікаря і також каже, що за відсутності гострої потреби вакцинуватися краще зачекати появи дитини. Ми не знаємо, яким чином вакцина може вплинути на плід. І я ж кажу, там завжди потрібно зважувати ризик від ускладнень від коронавірусної хвороби, і ризик від вакцинації самої і для матері, і для плоду. Одна з найперших країн, яка рекомендувала щепитися вагітним – Сполучені Штати. За дослідженнями тамтешнього центру контролю та профілактики захворювань, вакцини не збільшують ризик викидня, також не мають негативного впливу на відміну від самого вірусу. И беременные женщины тоже входят в группу риска, как по течению заболевания, так и по исходам. Поэтому научные исследования показывают, что ковидные вакцины, они безопасны при использовании у беременных женщин. Они вырабатывают хорошо антитела. Антитела, которые вырабатывает беременная женщина, также могут перейти и ребенку и защитить его в первые недели жизни. На тепер в Україні повністю імунізовані 4 мільйони 310 тисяч жінок. Дар'я Коваль, Ірина Гуць, Андрій Стасюк та Валентин Грінберг. Новини на Суспільному. Про правову частину питання щодо вакцинації ми говоримо далі. У нас на зв'язку Леонід Січенко, юрист приймальні Української гельсінської спілки з прав людини з питань Криму. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Леонідо, можна говорити, що право на вакцинацію є правом людини? Звісно, ми можемо про це говорити, бо це право особи на те, щоб її здоров'я було в належному стані, щоб воно було захищено, а забезпечує це право, забезпечують всіх громадян безкоштовною вакциною. З вашого досвіду, наскільки актуальним для кримчан є зараз саме можливість виїхати на материкову частину України і отримати ті вакцини, які є сертифікованими Всесвітньою організацією охорони здоров'я? Справді ми можемо говорити про те, що не дуже багато клієнтів до нас звертаються саме через таку мотивацію приїхати на територію підконтрольного уряду України. Адже все одно, якщо вони проживають постійно на тимчасово окупованій території, для них Російська Федерація як держава
окупант створює додаткові перешкоди, бо вона, якою були вакциновані люди не на території Російської Федерації, а також не на території тимчасово окупованого Криму. Відповідно, це для них є додаткові ускладнення, але все ж таки такі клієнти є, їх не дуже багато, які хочуть саме отримати вакцину, яка є сертифікована Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і також для того, щоб потім подорожувати світом, також такі випадки були, але їх одиниці насправді. Не дуже багато людей звертаються, вони якусь консультацію питають, де можна дізнатися, чи з якими саме питаннями? Так, вони запитують, які є можливості, власне, як записатись на таку вакцинацію, чи необхідно їм встановлювати вдома, які в них є обмеження по переміщенню території України, і загалом просто як ця процедура виглядає, як отримати запрошення на другу дозу, і тобто такі питання. Ви також згадували про додаткові ускладнення. Можете трошки більше пояснити глядачам, про що ви? Малось на увазі про те, що не всі особи зараз, коли ми запровадимо, то територію України можуть просуватись тільки ті, хто мають ковідні сертифікати або зелені, або пройшли ПЛР-тестування. Для тих, хто виїжджає з тимчасово окупованої території, їм достатньо отримати запрошення на вакцинацію. Вони можуть приїхати по цьому запрошенню, провакцинуватись, їм не обов'язково встановлювати, і вони можуть переміщатись. Але проблема в тому, що якщо вони їдуть саме провакцинуватись, то ці пункти вакцинації, вони розташовані не те, щоб дуже далеко від КПВВ, там один 12 кілометрів, інші 46, здається, а вони там зможуть отримати вакцину і повернутися назад. Якщо вони їдуть до своїх родичів, наприклад, то і записуються на пункти вакцинації, які визначені МОЗом для осіб з тимчасово окупованої території Криму, то вони мають встановити додаток вдома, можуть пройти безкоштовно тест на ковід, яке проводиться на КПВВ, і тоді вони можуть проїхати протягом 72 годин, вони можуть доїхати до свого місця перебування, де вони будуть там отримати вакцину, якщо вони там прямують до родичів на навчання, наприклад, студенти їдуть, або там будь-які інші випадки. Ми почули від представника Херсонської ОДА трошки раніше про те, що є можливість і організовано викликати бригаду для щеплення на КПВВ. І також в нас є позиція голови Центрвиборчкому Курултаю кримськотатарського народу Заїр Семидля. Сказав нашим колегам, що не довіряє російській вакцині «Спутнік», оскільки вона ніде, окрім як в Росії, не сертифікована. Давайте послухаємо і продовжимо обговорення. В першу чергу, ця вакцина, вона ніде в іншій країні, крім як в Росії, не сертифікована, так? Їй немає ніякого довіри. Коли ця вакцина була б добре зроблена, рост би хворих не збільшувалось би. Я не довіряю цій вакцині. Дуже людям незручно. Це їх обмеження, коли 60 років і вище, без цього QR-кода не може ні користуватися, ні общественним, а загалом в общественному транспорті всі пільги у пенсіонерів відмінили. Пане Леонід, якщо казати про обов'язкову вакцинацію або навіть примусову вакцинацію, влітку ми в новинах казали про те, що в окупованому Криму щеплювали призовників всіх, там не питаючи вже дозволу. А це є порушенням прав людини, якщо людину зобов'язують щепитися тією вакциною, яка не рекомендована ВОЗ, не визнана ВОЗ і не доведена як безпечна? Насправді тут питання
якщо ми будемо аналізувати практику Європейського суду з прав людини, це безвідносно того, що відбувається на території тимчасово окупованої території Криму, і те, що там робить Російська Федерація, то в подібних випадках Європейський суд з прав людини визнає, що примусова вакцинація або обмеження прав людей, які не є вакцинованими, це є втручання в особисте життя. Але також суд каже, що за випадок, якщо це таке втручання необхідне для збереження суспільної безпеки, точніше, і для національної безпеки, то це втручання є допустимим. А тут нема колізії про те, що не доведена ефективність, а тут ми говоримо про безпеку колективну. Тут мені насправді складно говорити про те, що тому що я не є експертом саме в питанні вакцин і які вакцини можна застосовувати, які ні. Але кажіть. А до вас звертались, можливо, люди, які скаржилися на те, що їх зобов'язували або примушували до такої вакцини? Ви сказали про Європейський суд з прав людини. Чи були якісь такі випадки, коли до вас зверталися і потенційно, можливо, ці справи могли б бути там розглянуті? Таких справ по вакцинації ще до нас не надходило, таких звернень. У нас загалом були такі звернення, коли до нас звертали і заявили, що вони хочуть приїхати на територію підконтрольного уряду України вакцинуватись вакциною, визнаною ВОЗ, тому що вони не довіряють тим вакцинам, які є в Криму і якими їх зобов'язують вакцинуватись. Так? Але я ж кажу, таких випадків було насправді не дуже багато. А якщо говорити з юридичної точки зору, чи може країна зобов'язати людину вакцинуватися визнаною ВОЗ вакциною, якщо до того в неї вже була вакцина, яка не визнана? Тобто, якщо людина щепилася в окупованому Криму, наприклад, російською вакциною, яку не визнає ВОЗ, приїхала на територію України, і тут виходить, ви вже самі згадували про те, що їй треба інша вакцина вже визнана ВОЗ. Тут немає юридичної колізії? Тут насправді немає юридичної колізії в тому, що ми не визнаємо документи, які також ще видані на території тимчасово окупованої території Криму, в тому числі медичні документи. Тобто для України ця вакцинація вона не вважається такою, що вона була здійснена. Також Україна не визнає ті документи, які це і інші документи, які там видавались, але зокрема і медичні документи Україна також не визнає. Для України є важливим саме те, щоб людина була щеплена вакциною, визнаною ВООЗ, або якщо у неї немає вакцини визнаної ВООЗ, то вона має здавати ПЛР-тестування або тестування на антиген, і тоді вона може пресуватись у випадку червоної зони, вона може пресуватись територією України, там в потягах, в автобусах, і також користуватись якоюсь інфраструктурою, наприклад, там ходити в ресторани або ще якісь речі робити. Дякую дуже, що долучилися, що роз'яснили. Я нагадаю, що у нас на зв'язку був Леонід Сєченко, юрист приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини з питань Криму. Нагадаю, що говорили ми сьогодні про те, як кримчанам вакцинуватися на материковій частині України та що для цього потрібно. Якщо ви щось прогавили або хочете переслухати те, що нам казав і представник Херсонської ОДА, передивитися цей ефір ви можете на нашому сайті Суспільне Крим та на нашому YouTube-каналі. Ми з вами побачимося вже завтра о 20:05, а далі дивіться новини кримсько-татарської. Гарного вам вечора.